Какую музыку ты любишь? Я люблю поп-музыку. Взагалі музыки слухати часу мало, тому все, що граю в машині, радіо, то я люблю. Танцювати любиш? Да. Люблю часто ходити на дискотеки. Часто не виходить, хоча раз в місяць, раз в два місяці виходить. У тебя есть любимые фильмы? Не люблю мелодраму. Взагалі не люблю мелодраму, не люблю плакати. Люблю більше комедії і фантастику. За какими спортивными соревнованиями тебе интересно наблюдать? Футбол. Да? Да, люблю футбол. Раніше часто грала в футбол. Набивати на коліні, от 21 називається, да. Це взагалі моє хобі. Разів 100, так як мінімум, зможу. Да. Нічого собі. Каким видом спорта ты занимаешься или хотела бы заниматься, кроме футбола? Займаюсь єдине, що часом хожу на танці, так часом дуже рідко. Хотіла б, мабуть, займатися плаванням, так це корисно для здоров'я. Але у нас в Житомирі трохи мало таких місць, куди можна піти на плавання. Какие твои любимые цветы? Ромашки. Да, люблю ромашки. А розы любишь? Нет, розы не люблю. Чем ты любишь заниматься в свободное время? Люблю активно відпочинок, дуже люблю їздити кудись. От інші міста мені дуже подобаються. А Львів, десь туди захід, от мене туди так тягне страшно, майже кожні вихідні.